вітаю всіх телеглядачів. І це інформаційно-аналітична програма про нагальне на телеканалі «Центральний». З вами Анна Морозова. Сьогодні ми поговоримо про санкції проти низки телеканалів Медведчука. Обговоримо це з адвокатом. Бюджет Полтавської ОТГ. Куди підуть гроші платників податків? Нові сільські старости. Хто представлятиме громаду ОТГ в Полтавській раді? Тож, не перемикайтеся. Президент України ввів у дію рішення Ради національної безпеки і оборони від 2 лютого 2021 року про застосування санкцій проти нардепа партії ОПЗЖ Тараса Козака та телеканалів 112 Україна, News One та ZIK. До 12-ї години ночі озвучені телеканали вже не можна було знайти ні в кабельних мережах, ні на супутнику, ні на онлайн-сервісах. Про це говоритимемо сьогодні з Дарією Малінніковою, адвокат і медіатор. Даша, вітаю, чуєте мене? Так, добрий вечір, чую вас добре. Дашо, на вашу думку, взагалі, що означає це рішення, ці санкції, взагалі, що це таке простішою мовою для наших глядачів? Простішою мовою, рішенням Ради національної безпеки та оборони України 2 лютого було прийнято рішення про введення санкцій проти окремого чітко визначеного суб'єкта. Це громадянин України Тарас Козак, який є єдиним та номінальним власником декількох юридичних осіб, у тому числі і трьох телекомпаній, які вам були щойно озвучені, які входять до медіахолдингу, де він є фактично вважає власником. Що передбачають дані санкції? Вони передбачають блокування активів, запобігання виведенню капіталів за межі України, призупинення виконання економічних та фінансових функцій, заборона отримання та призупинення діючих вже ліцензій, які передбачені для певних видів діяльності, і, звісно, що це припинення надання послуг із поширення телепрограм, надання телемокаційних послуг і використання телемунікаційних мереж загального користування. Що взагалі, чому таке рішення і чому це викликало такий великий ажіотаж? Так, хотілося б зазначити, особисто моя думка як правника та як громадянина України, що дійсно в країні, де ведеться свого роду гібридна війна, у тому числі інформаційна війна, влада повинна вживати усіх заходів для того, щоб блокувати та боротися з пропагандою країн-агресорів, які можуть транслювати у суспільство інформацію, що може дестабілізувати ситуацію в Україні та може нести загрозу національній безпеці та може нести загрозу територіальній цілісності та суверенітету. Але дана боротьба, з моєї точки зору, вона повинна бути в рамках і в правовій площині. Чому? На даний час це викликало надзвичайно великий резонанс. Громадяни поділилися на дві категорії. Перша категорія – це які підтримують таке вольове та рішуче рішення та указ президента України. І вважають, що це один із засобів боротьби з проросійськими телеканалами. І інша частина, яка вважає абсолютно незаконним дане рішення президента України Володимира Зеленського, і вважає, що даний указ підлягає скасуванню, оскільки він суперечить основоположним конституційним правам. Це право на заборону цензури, право на свободу думки та свободу вільного висловлювання своєї думки та своїх бачень. Я вважаю особисто, що дане рішення президента України, даний указ, він йде трошки у розріз і застосування даних санкцій, вони трошки суперечать закону України про санкції. У нас частиною другої статті першої даного закону України про санкції передбачено, що санкції можуть застосовуватися з боку України по відношенню до визначеного колу суб'єктів. По-перше, це іноземні держави, іноземні юридичні особи, нерезиденти, і також юридичні особи, які знаходяться під контролем іноземних держав або іноземців. А також інші суб'єкти, які здійснюють на території України терористичну діяльність. Надалі, тобто, я правильно розумію, що це рішення можна оскаржити, в принципі, і
через якийсь проміжок часу. Саме ось дещо його протиречивість в частині даного закону про санкції. І питання, чому були накладені саме санкції на громадянина України та на юридичні особи, які є суб'єктами господарювання саме в Україні, саме це може породити подальше оскарження даного указу президента України у Верховному суді, оскільки на даний час виникає питання, чому були застосовані санкції, а не притягнута дана особа до відповідальності, якщо були підстави вважати, що вона здійснює якусь терористичну діяльність, або є підстави вважати, що її діяльність на території України або діяльність юридичних осіб, засновником яких він являється, може нести загрозу національній безпеці або становити загрозу державі та громадянам. От скажіть, а чи були подібні випадки взагалі на території України раніше, до цього? Раніше, звісно, що були відповідні постанови, ще коли президентом був Петро Порошенко, вони хотіли припинити діяльність даних телеканалів, але на той час не змогли вони ввести санкції проти зазначених телеканалів у зв'язку з тим, що засновниками даних телеканалів являлись громадяни України і не було підстав для застосування санкцій у зв'язку з тим, що дані суб'єкти господарювання здійснювали діяльність на території України і, в принципі, то діяли в рамках закону України про телебачення та радіомовлення. Тобто, а у нас з даним законом передбачена заборона втручання у діяльність телерадіоорганізації, так і не можна диктувати телерадіокомпаніям, що їм випускати на транслювати у маси, якщо це згідно з чинним законодавством, та що їм показувати у новинах та які телепрограми їм складати. Окрім того, також заборона цензури, вона передбачена і законом України про інформацію, де вказано, що органи державної влади, місцевого самоврядування, вони не можуть накладати цензуру на інформаційну діяльність засобів масової інформації, журналістів, або, звісно, що під цю категорію підпадають і телеканали, що якщо вони діють в рамках чинного законодавства, не закликають і не порушують до якихось незаконних дій, то не можна диктувати телекомпаніям, яким програми випускати або що їм поширювати у маси. Ну, дякую за досить ґрунтовну, як на мене, відповідь, бо дійсно справа зараз на розголосі, і будемо дивитися, як далі будуть, в принципі, реагувати, як і ці телеканали, так і надалі, бо дивлюся, подають, в принципі, пропозиції про виключення цих мовлення цих телеканалів на Ютубі також. Ну, одним словом, ситуація справді нетипова, але будемо дивитися за її розвитком і спостерігати за її розвитком. Дуже дякую, що долучилися, що поговорили з нами. І на прямому зв'язку з нами була Дар'я Малінікова, медіа-адвокат. Дякую. Коментарі та враження, в принципі, цього дня сьогодні збирала спеціально журналістка Аліна Боровик. Давайте подивимося її сюжет. Президент увів у дію рішення РНБО про застосування санкцій щодо фізичних та юридичних осіб. Публікація з'явилась на сайті «Гаранта» 2 лютого о 22:42. Сьогодні відбулося засідання Ради національної безпеки і оборони, де шляхом письмового голосування члени РНБО розглядали питання введення персональних санкцій стосовно юридичних та фізичних осіб, які перебувають на території України. З 19 членів Ради національної безпеки і оборони 17 проголосували «за», один утримався, один перебуває у відрядженні, сказав секретар Ради національної безпеки і оборони України Олексій Данілов, йдеться на сайті. Фактично одразу після публікації рішення вночі трансляція 112 Україна, Ньюзван та ZIK припинилась. Прес-секретарка президента на своїй сторінці у соцмережі заявила: блокування телеканалів з так званого пулу Віктора Медведчука, які фіктивно оформлені на його соратника Тараса Козака, не має нічого спільного з наступом на свободу слова. Канали перетворилися на інструмент пропаганди, який використовується в інтересах держави-агресора, яка порушила суверенітет та державні кордони України. Натомість телеканали медіахолдингу «Новини» опублікували заяву. «Ми вважаємо, що влада, у якої немає ні найменшого приводу говорити про успіхи, залишає в ефірі тільки зручні канали, які будуть брехати народу України про небачені раніше успіхи. Телеканали 112 Україна, Ньюсван і ZIK мають намір боротися за своє право мовити для українців, доносити правду до громадян і бути в ефірі».
Відреагували на таке рішення і в партії. ОПЗЖ ініціює процедуру імпічменту президента, заявив на засіданні Ради співголова фракції Вадим Рабінович. Сьогодні ви вдарили в серце демократії, у свободу слова. Існування демократичної незалежної України під загрозою. На ближчий час ми проводимо надзвичайний з'їзд партії, який визначить наші подальші кроки. Запам'ятайте, ви не затулите рота ні нашій партії, ні мільйонам наших виборців. Запам'ятайте, ви не заткнете нас вбивствами, заборонами каналам, терором. Ми ініціюємо процедуру імпічменту президента Зеленського, що познущався над виборцями і над країною. За словами голови Національної спілки журналістів України Сергія Томіленка, блокування українських каналів – це безпрецедентний випадок. Раніше на території нашої держави забороняли трансляцію російських каналів, які обґрунтовано підозрювали у ворожій діяльності до України. Закликаємо владу невідкладно надати всі ті аргументи і праві підстави щодо прийняття і обґрунтованості саме таких дій, які є. Відповідно, ми закликаємо, щоб діяла в правовий спосіб. Якщо немає рішень суду, і ми на сьогодні говоримо про позбавлення мовлення трьох телеканалів, то відповідно ми говоримо, що це наступ на свободу слова. Трішки тривожно з огляду на той факт, що будь-якої миті будь-який телеканал або будь-які ЗМІ можна буде призупинити. Ми, очевидно, маємо поставити собі завдання, чи дійсно завжди в українських інтересах діє цей телеканал, чи є там дійсно дотримання стандартів журналістики, чи немає там маніпуляцій, чи немає там відвертої пропаганди, яка дивним чином збігається із кремлівською пропагандою. Тут, ну, інколи там бувають тотожні меседжі. Далі говоримо про бюджет Полтавської ОТГ. 29 січня депутати ухвалили розподіл грошей і пішли на перерву. Триває вона й досі, бо не встигли розподілити залишки бюджету 2020 року. Говоримо сьогодні про це із депутатами міської ради, а зокрема Юрій Бражник та Едуард Волков в нашій студії. Доброго вечора. Едуарде, до вас перше питання, та в принципі до вас обох. От на вашу думку, бюджет 2021 року, як люблять казати, це бюджет розвитку чи бюджет проїдання? От на вашу думку. Ну, позиція нашої фракції вже після сесії була і на сесії висловлена тим, що ми утрималися за голосування за даний проєкт бюджету. Це те, що цей бюджет – це повністю бюджет проїдання. Чому? Ми не бачимо розвитку по галузям, ми не бачимо розвитку по галузі житлово-комунального господарства. Жодної нової одиниці техніки коштів не передбачено. На жоден новий автобус коштів не передбачено. По медицині є великі питання, по обладнанню, по покращенню матеріально-технічної бази, ремонтам в тому числі. Якщо ми, наприклад, як депутат ще минулої каденції, 2 роки йшли до того, що, по-перше, наші комунальні підприємства повинні бути незалежними, плавно насичували їх комунальною технікою для того, щоб відійти від будь-яких підрядних організацій по прибиранню міста, посипанню і утриманню благоустрою. Це по-перше. По-друге, по транспортній монополії, що потрібно насичувати наші комунальні підприємства автобусами, тролейбусами, громадським транспортом, щоб воно було конкурентне і змогло обслуговувати мешканців вже нашої великої громади. Жодного з цих питань немає. Тим більше, є дуже великі побоювання. Ми на цьому тижні проходили програму житлово-комунального господарства, оскільки вона не була проголосована на сесії, що, наприклад, ми повертаємося до ганебної практики знищення комунальних підприємств. По цифрам, які закладені на КП декоративні культури, в минулому Зеленбуд, багато полтавців пам'ятають, в 3 рази, 2-3 рази по різним статтям видатків по різним об'ємам робіт зменшені це і на озеленення, і на нові клумби, і на обрізання дерев. Тобто маєте на увазі, що цим буде займатися здебільшого не комунальне підприємство, а якийсь підрядник? Все можливо. Там є зазначення щодо теж утримання зелених насаджень. І на нашу думку, що знову це буде намагання передати в приватні руки. В принципі, в 18-му році, коли були достроково припинені повноваження міського голови Мамая, декоративні культури вже знаходилися майже в стані неживому. Його вдалося відродити на останньому етапі.
Ну, добре, зрозуміла вашу позицію. Юро, чи згодні ви з думкою Едуарда? У нас як бюджет 2021 року, той, який ми бачили, це бюджет розвитку чи навпаки бюджет проїдання грошей? Ну, насправді, це не лише думка Едуарда, це думка в цілому великої кількості депутатів. Адже за даний бюджет проголосувало близько 22 депутати. Із 43. Із 42. Тобто 20 депутатів із даним бюджетом не погодились. Через що? Через те, що кожен депутат не бачив того, задля чого він йшов. Кожен депутат хоче, щоб Полтава вона розвивалася. В даному бюджеті це бюджет виключно проїдання. Це бюджет, відповідно до якого ми не бачили, я як депутат, я не побачив фактично жодної статті по розвитку нашого міста. У нас прекрасне місто, але ні міський голова, ні депутати жодним чином не допомагають насичувати бюджет коштами. Все, що платять громадяни в якості податків, ось лише це ми і плануємо, як його витратити. Це ганебна практика, це погана практика. Через те, що лише витрачати кошти, які надходять до бюджету із оплати податків, це ненормально. Треба залучати додаткові кошти. Треба знаходити, ми спілкувалися з керівниками підприємств комунальних, жодної стратегії на жодному комунальному підприємстві немає. Я не говорю за стратегію, хоча б план якийсь. Але немає плану. Я запитую у керівників, скажіть, будь ласка, що вам потрібно, щоб ваше комунальне підприємство було потребувало не таку суму грошей, як ви зараз просите, а трохи менше. Ну, скільки дасте, стільки ми витратимо. Так ми далеко не зайдемо. Необхідно, я не побачив, для мене важливим було питання це електронний квиток. Це дійсно той інструмент, завдяки якому ми зможемо в цілому не по формулам вираховувати, а ми в цілому зможемо побачити реальну картину. Ну, добре, це ми вже по сферам пішли. Давайте зараз ще буквально подивимося графіку бюджету 2020 і 2021 років, щоб ми не були голослівними, і глядачі бачили от про відповідно ті цифри, які говоримо. Це те, що 2020 року дохід був 3 мільярди 94 мільйони гривень, видатки 3 мільярди 92 мільйони гривень. А от 2021-го маємо дохід 3 мільярди 418 мільйонів гривень і видатки 3 мільярди 413 мільйонів гривень. Ну, тобто різниця, скажімо так, доходів видатків 2021 року незначна. Так, і дивіться, тут же ж по основному у нас немає жодних великих капітальних будівництв не передбачено цим бюджетом. Кошти на добудову, на нові садочки, там будь-що. Крім того, от позиція за 2018-2019 роки було зроблено два фактично нових капітально парки сквери в місті. Це парк на Брайлках і парк біля Оцеву, сквер матері і дитини. Знову ж таки, на парки і сквери, крім програми, де тільки на проекти, ми не побачили жодної копійки на капітальний ремонт. І саме головне, що зростає цифра і дохідна, і видаткова, але жодної копійки, ми спілкувалися з директорами комунальних підприємств, з представниками УЖКХ, жодної копійки на ремонт доріг, освітлення, нові баки в селах, які приєдналися до Полтавської громади, немає. Тобто тут можна сміливо сказати мешканцям сіл, що вони війшли до Полтави, а кошти на утримання цих територій зовсім не передбачено. Це зовсім ганебна історія, яка, в принципі, має своє відношення нинішньої міської влади до таких же мешканців нашого міста. Ну, добре. Давайте, цікаво, що з програмою по ремонту житлового фонду, та, яка була запущена минулого року, це 70/30, якщо не помиляюсь. Так, ремонту, взагалі, як з підтримкою тих програм, які були початі минулого року, наприклад, можливо, цієї, і інших, те, що було започатковано, чи буде хоча б просто профінансовані ці видатки цього року, Юра? Ну, з самого початку в програмі, яку представив міський голова, там був передбачений лише 1 мільйон гривень на підтримку ОСББ.
І лише після того, як депутати почали скандувати про те, що неможливо в даних реаліях на висвітлення депутатської діяльності витрачати там 4,5 мільйони, які він заклав, лише після того, дійсно, ці 4 мільйони, вони відійшли до програми допомоги ОСББ. В даний момент в програмі передбачено 5 мільйонів. Насправді потреба вона набагато вища. Для того, і ми розуміємо, що така кількість домоволодінь, яка належить на даний момент і знаходиться на балансі у ЖЕКу, ми розуміємо, що якщо не популяризувати створення ОСББ, якщо не навчати, яким чином їм треба створити, якщо не залучати їх до програми там 70-30, де 70% вкладає комуна, місто, а 30% лише жителі, якщо цього всього зараз не робити, то за 5, за 4, за 10 років це стане надзвичайно великою проблемою. Адже уже з цього року таке питання, як ЖЕКи, воно втрачає своє існування. І після цього до кого вони будуть належати, ці багатоквартирні будинки, невідомо. Слід зазначити, Анна, що на грудень місяць вже проєктів заявок від ОСББ було більше, ніж на 7 мільйонів. Тобто нинішній бюджет не передбачає повністю покриття і фінансування вже підготовлених проєктів, а вони будуть ще нові з'являтися. Тобто програма підтримки ОСББ на даний час недофінансована. Якщо б дійсно депутати не вносили пропозиції від деяких, від різних фракцій, то взагалі б там не було б нормальних коштів на цю програму, і вона просто б не існувала. Ще хотіла уточнити, ось залишається та сума грошей із минулого року, із минулого бюджету, чи, можливо, відомо, куди, можливо, повторюся, будуть спрямовані ці гроші, це, поправте, скільки, 130 мільйонів гривень? Так, попередньо є інформація, що це 130 мільйонів, і щодо того, куди їх витратити, на дану хвилину цієї інформації немає. Тобто, насправді є надзвичайно багато програм, надзвичайно багато проєктів, куди дійсно необхідно залучати ці кошти, але до сьогоднішнього дня ще депутати не отримали жодної інформації і пропозиції від міського голови. Дивіться, 130 мільйонів – дуже, так скажемо, обговорювана тема, і міський голова про неї зазначав на сесії. Ось приймемо бюджет, потім буде ці 130 мільйонів вільного залишку. Але насправді це зовсім маніпулятивна технологія. Спочатку деякі депутати голосують за бюджет, який потрібен, але керівні органи, заступники міського голови не вносяться для голосування в залу. Зараз йде такий, так скажемо, шантаж, заманювання, що буде вільний залишок, і ми покриємо те, що не змогли передбачити в цьому бюджеті. Насправді, мені дуже слабо віриться, ми знову будуть загравати з якогось кота в мішку пропонувати депутатам. Якщо б, будуть ці, наприклад, вільний залишок в лютому, в кінці лютого. Чому депутатам вже не дати плани по КП, по УЖКХ, по управлінню культури, по департаменту медицини, охорони здоров'я? Те, що пропонується на використання цих коштів для ознайомлення. А так, поки що, це просто віртуальна історія. Ще потрібно, я вважаю, не забувати про все ж таки коронавірус, коронавірусний фонд, те, що був в бюджеті закладений. І взагалі, що із фінансуванням, я так розумію, це медична сфера, так має бути ще профінансована якоюсь сумою, щоб продовжувати боротьбу, як не крути, з ковідом? Я вам хочу сказати, що ті зведені таблиці, той бюджет, який вивісили міський голова, вивісили на сайті Полтавської міської ради ще 30 грудня 2020 року, в тому бюджеті зазначалося дещо про програму боротьби із ковідом. Це було 46 мільйонів, якщо я не помиляюся, і з них 20 мільйонів мали б відійти на боротьбу із ковідом. Але вже в цьому бюджеті саме про ці кошти я сліду не знайшов. І тому в даний момент, якщо, може, мене Едуард поправить, але я цих коштів передбачених безпосередньо на боротьбу із коронавірусом, їх фізично в міському бюджеті я не знайшов.
Аналогічно, тим більше, депутатка від нашої фракції Вікторія Лоза, яка була керівницею департаменту охорони здоров'я, дуже багато часу приділяла саме цьому направленню аналізу бюджетного. То, наприклад, є проблеми по Полтавській центральній районній лікарні, яка взагалі недофінансована. Ми прийняли її в рамках великої територіальної громади, але навіть на базові потреби недофінансовані. Нового обладнання чи необхідного певних розхідних матеріалів по тому ж ковіду теж не знайшли. Тому отут питання. Коли, наприклад, не дай Бог, буде нова хвиля, що буде робити міська влада для того, щоб забезпечити оперативно боротьбу з підвищенням захворюваності, з новими, можливо, ліжкомісцями? Тому це питання. Питання, на які ніхто не відповідає. Ну, в будь-якому випадку сесія має продовжитися, де, я так розумію, будуть підняті ці та інші важливі питання. Поки що є якісь попередні дати, коли ж все ж таки сесія продовжиться, і буде вже фінальна точка і розуміння, куди йдуть гроші платників податків? Ну, і сьогодні була погоджувальна рада, на якій, в якій приймали участь керівники фракцій і міський голова. Ще одна буде погоджувальна рада, і більш за все, що сесія буде продовжена 18 чи 19? Ну, да. Попередньо. Попередньо дата 19 лютого, настільки ж уявна, як і ці 130 мільйонів. Тому ніхто конкретно не знає, коли саме буде ця дата, але я думаю, що там це все проблемна історія. Ну, в будь-якому випадку будемо за цим всім слідкувати і будемо оперативно інформувати телеглядачів для того, щоб було розуміння, що і як відбувається в міській раді. Я дякую, що ви долучилися, поговорили на цю тему. А нагадую, що ми говорили на тему розподілу бюджету 2021 року з депутатами міської ради. Це безпосередньо Юрій Бражник та Едуард Волк. Я дякую вам. Дякую. Питання бюджету розглядали останнім. З цього приводу виникли дискусії. Більшістю голосів депутатів головний фінансовий документ громади прийняли. Загальний обсяг місцевого бюджету Полтавської територіальної громади на 2021 рік складає 3 мільярди 418 мільйонів 887 тисяч 888 гривень. Для порівняння з 2020 роком зведені показники доходної частини приведені до показників місцевого бюджету Полтавської територіальної громади і обраховані в сумі 3 мільярди 322 мільйони 633 тисячі гривень. На 2021 рік управління освіти і науки Полтавської міської ради як головному розпоряднику бюджетних коштів передбачено асигнування у сумі 1 мільярд 450 мільйонів 567 тисяч 900 гривень, які буде спрямовано на заклади освіти міста. Загальний обсяг видатків по розпоряднику Департаменту охорони здоров'я та соціального розвитку Полтавської міської ради на 2021 рік по загальному та спеціальному фондах затвердили у сумі 283 мільйони 794 тисячі 700 гривень. Видатки бюджету Полтавської міської територіальної громади по Департаменту культури, молоді та спорту передбачено у сумі 330 мільйонів 562 тисячі 700 гривень. Управлінню капітального будівництва затвердили кошти у сумі 60 мільйонів 97 тисяч 600 гривень. Міський голова підбив підсумки сесійного дня. Безумовно, задоволений, що прийнятий бюджет. І я думаю, всі прекрасно розуміємо, що хтось хоче голосувати, хтось не хоче. Той, хто не хоче голосувати, знайде мільйон причин, щоб не голосувати за цей бюджет. Вони їх знайшли, але все-таки приємно, що вистачило у депутатів здорового глузду, і 22 голоси знайшлося для прийняття цього бюджету. Після прийняття бюджету в засіданні оголосили перерву до 3 лютого. За прогнозами Олександра Мамая, на ньому призначать секретаря і заступників міського голови. Аліна Боровик, Сергій Сипітий, телеканал «Центральний». Далі говоримо про призначення сільських старост в доприєднаних сіл, які тепер належать до Полтавської ОТГ. І для початку інформація, хто такий сільський староста. Староста – це лідер, якому громада села виказала підтримку. Представляє інтереси всіх жителів сіл в територіальних громадах, соціальні, побутові та інші проблеми. Є членом виконавчого комітету громади, представляє в ньому інтереси жителів села. Здійснює комунікацію між владою та громадою села. Він організовує заходи у селі, відслідковує проблеми громади та пропонує варіанти їх вирішення.
Також староста відповідає за активізацію громади у прийнятті рішень, працює з місцевими громадськими об'єднаннями. Додаткові повноваження може надати йому Рада ОТГ. І в студії депутат Полтавської міської ради Юліан Матвійчук та адвокат Тарас Захаров. Доброго вечора. Тарасе, як до юриста, могли б простіше пояснити, хто такі сільські старости і взагалі, які в них права та обов'язки? Ну, дивіться, хто такий сільський староста? По великому рахунку, це людина, яка зацікавлена в інтересах цього селища і буде його представляти перед міською радою. І намагатися комунікувати з усіма уповноваженими особами, депутатами, виконавчим комітетом щодо отримання, напевно, певних преференцій та отримання інформації про те, яким чином буде розвиватися конкретний округ. Я порівняв би його, напевно, можливо, з головою ОСББ, так трішки, можливо, десь некоректно, але, в принципі, ідея така. Що це людина, яка повинна відповідати за благополуччя конкретного оцього старостинського округу. Тобто, якщо там людям потрібно відремонтувати дорогу, щось зробити, наприклад, в школі чи в дитсадку, вони звертаються до старости, а далі староста... Староста комунікує з міською владою, я думаю, що тут більше розкаже Юліан, але головна його ідея в тому, щоб передати, зібрати всю цю інформацію, можливо, зібрати... назвемо це так, бюджетні запити, тобто які там об'єкти потрібно відремонтувати, підтримати і передати їх до уповноваженого органу нібито не просто громадянину, а уповноваженій людині. Юліан, як буде заточена, можливо, співпраця старост із депутатським корпусом, взагалі радою? Для цього, перед тим, як обирати старост, сьогодні ми зустрічалися також з міським головою на погоджувальній нараді голів фракції, то він хоче всіх нових старост, які будуть призначатися, провести через всі депутатські фракції, щоб всі з ними познайомилися, і таким чином вони вже комунікували. Звичайно, що з депутатським корпусом здебільшого старости комунікувати не будуть, вони будуть комунікувати напряму з міським головою, міському голову задача зібрати вже коаліцію і голоси на ті чи інші проекти рішення. Тому староста має більше функції такого масовіка-затєйніка, можна так назвати, в селі, який не має жодного бюджету, не має там чітких якихось повноважень через те, що комунальні підприємства будуть сільські, вони будуть підставлені під КТП 1628, як сказали вже на сесії Полтавської міської ради Олександр Мамай. Земельні питання всі будуть вирішуватись через місто, тобто повноважень, по суті, ніяких. Є зарплата, є звернення від громадян, у нього в повноваженнях це щось, приблизна аналогія навіть не голови ОСББ, а голови ОСН. Тобто бюджету толком ніякого немає, але якісь ідеї, ініціативи йти в місто, в міську ОТГ до міського голови вирішувати, це якраз будуть основні задачі старост. А, до речі, яка зарплата, якщо не секрет, якщо є цифра така? Чіткої цифри у нас немає, там від і до, але в районі 20 тисяч гривень. Це я не говорю про премії і надбавки. Доволі таки непогана цифра ще. Люди б з радістю, мені здається, пішли б, якби була можливість. Трошки зарплати позостали через те, що у нас, якщо брати, наприклад, електротранс, чого така величезна сума була в бюджеті витрачена, то там також зарплати 16-18 тисяч, брудними, звичайно, що, але також позростали трошки. Тобто я правильно зрозуміла, повпливати люди, як зазначили ці люди, старости, ні на що не можуть, вони такий собі голос народу, скажімо так, до якого жителі можуть прийти. Так, і вони працюють в виконавчому комітеті, тобто спілкуються, вони якби члени разом з мером, заступниками, коли вони будуть старости, тобто це люди, така от виконавча влада, але зрозуміти фактичну їхню потребу, насправді складно. Скоріше за все, вони так, вправні комунікатори, які говорять про проблеми своїх округів в міській владі і намагаються пролобіювати, в тому числі, вирішення якихось питань. І давайте послухаємо, подивимося, точніше, на імена, на кандидатури, які будуть в тому чи іншому окрузі. Зараз побачите список на ваших екранах. Кравченко Олександр, Апазівський округ. Бречко Павло, Бричківський округ. Боровков Максим, Гужулівський округ. Олійниченко Андрій, Пальчиківський округ. Іонова Наталія, Сем'янівський округ. Бугатир Володимир, Супрунівський округ. Антонюк Сергій, Тахтаулівський округ. Пипоть Віталій, Чорноглазівський округ. І маємо ось таких кандидатур. Тож, Тарас, є певні, можливо, критерії, за якими можуть бути сільськими старостами люди взагалі? Громадяни України досягши 18 років. І все?
без обмежень, тому що для них немає спеціальних вимог. Можливо, міська рада, ну, кожна конкретна об'єднана територіальна громада може прийняти положення про старост, але потрібно розуміти, що положення оці от, ну, про цю про старост як про посаду, воно в будь-якому випадку не може дискримінувати на вимоги закону. Тому будь-яка особа, яка досягла 18 років. Тобто ніякої спеціальної освіти, можливо, там, напрямку, нічого такого не потребує. Ні. Ну, освіта для чого? Ну, там же ж немає земельних питань, немає ніяких питань. Освіта не потрібна. Здебільшого, ті старости, які називалися, це знову ж таки це кандидатури, такі сказані більше на осліп. Через те, що будуть іти, ну, є коаліція в Полтавській міській раді складена, всі її побачили в Полтавській міській раді. Це ті якраз фракції, які голосували за бюджет. І кожен захоче також мати своїх кандидатів на посад старост. Звичайно, що мають люди бути конкретно з села. Це такі от мають бути вимоги. Але здебільшого наша позиція, що старости в селах мають обиратися. Тобто це не мають бути якісь парашутисти, загнані з міста для того, щоб як смотрящі там на територіях вирішувати ці питання. Ні, старост має обрати село і які інтереси будуть представляти. Вони, по суті, вибирають такого собі, знаєте, депутата на зарплаті, який буде сидіти в сільській раді, тому що до старост прикріпляються, ми на сесії проголосували, точніше коаліція проголосувала за старост, потім посади бухгалтерів обов'язково в кожному селі і по два помічника для кожного. Тобто поки що на всі 10 сільських округів, старостинських округів, у нас поки що по 4 людини. Тобто ті, що будуть працювати, допомагати готувати документи і нести ці документи в місто. Земельні питання, будь-які інші. А є, скажімо так, певні правила, за якими будуть обирати тих чи інших кандидатів? Дивіться, не можу це сказати, але знову ж таки, це потрібно, повинно бути прийняте положення, тому що зараз вимога закону говорить про те, що староста назначається на посаду міською радою за, ну, будемо говорити, поданням міського голови. Але є цікава історія, я знаю, як в одній територіальній громаді по будинкам, по селам ходила особа, яка казала, що мене вже голова назначив, тепер мені сказали зібрати підписи від будинків, що нібито ви голосуєте, підтримуєте мене. Тобто я думаю, що можливо в Полтавській об'єднаній територіальній громаді, можливо, ну, якщо це буде профанація вибору, то вона можливо буде така. Тобто людина приходить, каже, я від начальства, отут підписуйтесь, мене на вас назначили, але потрібно показати людську підтримку такому рішенню. Ну, якось так. А як буде, потрібно уточняти у представників влади. Ну і перед тим, як ми доєднаємо, ще поспілкуємося з жителями, жителькою села Абазівка. Юліане, а скажіть, взагалі, я так розумію, депутати не розуміють, що це за люди, звідки вони, тобто є якась вихідна, скажімо так, інформація, щоб розуміти, це люди з цього населеного пункту, вони будуть в Полтаві жити, і обізнані вони взагалі в проблемах того округу, який вони представляють. Ну, ще раз говорю, що ті прізвища, імена, які названі, це вилами по воді писані. Звичайно, що більше з них були сільськими головами, і вони були лояльними до міського голови, тому він вибрав саме ці прізвища. Але в результатах уже тих коаліційних їхніх домовленостей зовсім інша картинка вийде, згадайте мої слова. Деяких прізвищ просто не буде на посадах старост. Але я ще раз говорю, що те, що він сьогодні сказав на нарадах фракціях, це мають бути ті люди, які проживають в селах. Ну і давайте ще поспілкуємося із Іриною Шпигун, це жителька села Абазівка. Доброго вечора, чуєте мене? Доброго вечора, чую відмінно вас. Розкажіть, будь ласка. Дуже приємно вас бачити. Так. Розкажіть, будь ласка, чи знайомі ви з тим кандидатом або кандидатами у сільські старости з Абазівського округу? Це, як зазначено поки що попередньо, Кравченко Олександр. Чи відома вам така людина? Звичайно, відома, бо ця людина пройшла через дитячий садок, а я, як завідувачка дитячого садка, його знаю дуже гарно. Молода людина, і я ніскільки не заперечую проти молоді, абсолютно, але вважаю, що все-таки на посаду старости потрібно обирати більш досвідчену людину, яка обізнана в проблемах села, яка буде лобіювати ці проблеми. І не просто я говорю про це як пересічна громадянка, а про говорю про це як керівник дошкільного навчального закладу. Тому що я вже стикнулася з проблемами, коли ми перейшли і від сільської ради до міста Полтави, Полтавського ОТГ. Тому мене це питання дуже хвилює. І як я зрозуміла з розмови тільки що попередніх
представників, вони сказали про те, що сам староста вирішувати нічого не буде. Це дуже сумно, тому що, знаєте, ну це от приєдет барин, барин нас розсудить. А скажіть, тому що зібрати... Чи, можливо, пробували жителі Абазівки самі запропонувати ті кандидатури, в яких вони впевнені, яких вони добре знають? Ну, по-перше, ми про це дізналися з інтернету, що призначено старосту, на посаду старости цю людину. Я ж говорю про те, що навіть не про те, що він молодий, дуже амбіційна людина, він обізнаний то в проблемах села, але все-таки хотілося б бачити більш досвідчену людину, яка б уже знала, як можна вирішити ті чи інші питання, як до них підходити. Ну, це моя не тільки особиста думка, ми про це говорили з багатьма жителями села, вже коли почули, що в нас є запропонований староста. Але поживемо, побачимо, можливо, бо він своєю молодістю якраз і зіграє ту роль, яку потрібно. І ще дуже-дуже сумно, тому що коли пан Юліан озвучив суму заробітної плати, то мені, як керівнику закладу, дуже сумно. Тому що мої працівники отримують, ну, в рази меншу заробітну плату, але працюють саме над вирішенням багатьох проблем села. І скажіть, будь ласка, от чи будуть жителі Абазівського округу або, скажімо так, активна його, можливо, частина зустрічатися з новим сільським старостою, можливо, пропонувати вирішення певних нагальних питань, які є у вас в вашому населеному пункті? Ну, я думаю, що будуть звертатися, тому що питань дуже багато, які потрібно вирішити, і до кого ж звертатися потрібно. Безпосередньо до Полтави одразу ж ніхто не поїде і там не вирішаться ці питання, тому, звичайно, особливо, я так думаю, що керівники закладів освіти, охорони здоров'я, культури, тут будуть, звичайно, звертатися до старости. Знайомитися тому, що, будуть. Раз його такі повноваження. Добре, я вам почула, знайомитися будете з новим старостом? Будемо, звичайно, будемо. В процесі роботи знайомитися будемо обов'язково. І, можливо, я зміню свою думку в кращу сторону. Я вам дякую, що ви доєдналися, розказали, скажімо так, наочно із середини, що ж думають жителі того чи іншого населеного пункту. А з нами на прямому зв'язку Ірина Шпигун, жителька села Базівка. Ну, от почули такий коментар, що люди знають, і це працівник дитсадка, так як нам озвучили, йде в кандидати. В будь-якому випадку, Юліана, я правильно розумію, що на наступній сесії, яка фактично не закрита, не завершена, буде вирішено остаточно це питання? Так. Сесія планується на 19 число, поки що, якщо нічого не зміниться. На цій сесії, знову ж таки, я не розумію, звичайно, як технічно це можна зробити, але міський голова хоче повернутися до питань ЖКХ, яка не пройшла на міській сесії, на цій, що була, повернутися до питань електротрансу, розглянути питання старост, регламенту і включити додаткові питання вже кадрові. Тобто це будуть і питання секретаря, і профільних заступників та інші. Тому як це зробити, якщо порядок денний затверджений вже, я чесно не знаю, через те, що в нашому регламенті такої процедури немає. Ну, можливо, той регламент, який ми напрацювали і подали, буде змінений і проголосований вже, коли можна буде змінювати порядок денний в процесі пленарного засідання сесії. Тому 19 числа ось будуть вже вирішити питання старост. Добре, я дякую в будь-якому випадку, що ви прийшли і ми розібрали цю тему, а ми говорили на тему кандидатів у сільські старости і обговорювали це з Юліаном Матвійчуком, депутатом Полтавської міської ради, та Тарасом Захаровим, це юрист. Я дякую, що ви долучилися, що поговорили. І це була остання тема нашого ефіру. Я нагадаю, що це інформаційно-аналітична програма про нагальний. Я її ведуча Анна Морозова. Дякую, що дивилися, і побачимося вже в наступних ефірах.